Мобілізований помер через 9 днів після того, як отримав повістку. Ця історія про тернополянина Миколу Ірзайкіна. Він не дожив до 36-річчя всього тиждень. Та найболючіше і найдивніше, що життя його обірвалось раптово. Ця історія вже набула розголосу в інтернеті. І у коментарях люди обурюються через передчасну смерть чоловіка. Чому мобілізований 1 лютого і загинув 9 лютого? Як так сталося? Мобілізований 1 лютого 2024 року. Де навчання? Як так сталося? 9 днів. 9 днів після мобілізації. Є якісь пояснення? Нам вдалося поговорити з кумою загиблого – Людмилою. Жінка розповідає, рідні досі не можуть повірити в смерть Миколи. Каже, 31 січня чоловік просто пішов у ТЦК, щоб поновити дані. Його вже 31 січня не відпустили додому. Оксана, дружина, йому везла речі, до нього їздила, бігала. Тобто його додому ні на півгодини, ні попрощатися з донечкою. Взагалі не відпустили його додому. Військового досвіду чоловік не мав, тому Миколу відправили на навчання в Житомирську область. Там він і помер. Проте обставини смерті Миколи Ірзайкіна навіть його рідним достеменно невідомі. З полігону захисник дзвонив додому та скаржився на погане самопочуття. І він на полігоні, на навчанні. І він дзвонив дружині і говорив, що він погано себе почуває. Що він кашляє кров'ю, так мені пояснила дружина. Нехай він захворів, нехай він запалення, будь-що, пневмонія, таке непередбачуване. Чому ви не дали йому допомоги в лікарні, в реанімації? В нього була висока температура. Він кашляв, чи в нього була рвота кров'ю. Тобто, що підвело до його до цього стану? Невідомо. У цивільному житті чоловік на здоров'я не нарікав. І те, що буквально за лічені дні після проходження ВЛК та визнання його придатним до служби він помирає, викликає занепокоєння у рідних. Що могло відбуватися на навчанні в Житомирській області такого, що людина помирає в молодому квітучому віці? Так не може бути. Просто не може бути. Значить, або його били, бо в них така система, або він себе погано почував, дуже погано почував, і йому не надали медичної належної допомоги. За коментарем ми звернулись до тернопільського ТЦК. Тут говорити на цю тему відмовились. В офіційному повідомленні на фейсбук-сторінці територіального центру комплектування причиною смерті вказують гостру легенево-серцеву недостатність. Відомо, що Микола Ірзайкін навчався у 24-й школі Тернополя. Не на камеру однокласники кажуть, що чоловік був спокійним та дружелюбним, гарно вчився та любив життя. Миколі назавжди 35. У чоловіка залишилась дружина та дві донечки. Співчуття рідним. We'll be right back.